Україна отримала першу нагороду у Каннах. Фільм «Жінка на війні», створений у спільному виробництві України, Франції та Ісландії, отримав відзнаку за найкращу музику. Під час тижня критики на Каннському кінофестивалі. Це стрічка ісландського режисера Бенедикта Ерлінгсона. Українським співпродюсером став Сергій Лавренюк. За сюжетом ісландська жінка всиновлює українську дівчинку. Особлива роль відведена музиці від виконавців українських народів. Ми радіємо, що те, що Україна вклала в цей проект і душу, і музику, власне, за це і ми отримали приз на тижні критики Каннського фестивалю. Ми звернулися до Державної агенції з питань кіно, і наш проект отримав підтримку на 10-му пітчингу, і ми досить швидко все це зробили, і я сподіваюся, що французькі і ісландські кінематографісти задоволені співпрацею з Україною.